Bien, messieurs les présidents, madame la chancelière, messieurs les ministres, nous avons fait attendre, mais c'était le prix d'une discussion riche, nourrie, fructueuse, et je suis très heureux d'avoir accueilli aujourd'hui à Paris avec la chancelière fédérale Приємно вас d'Allemagne, вітати сьогодні в Парижі разом з канцлером Німеччини, з президентом Росії, з президентом України. Знаходиться у першого саміту в нормандському форматі з часу минулого саміту в Берліні 2016 року. І потрібно сказати, що в багатьох відношеннях сьогодні ми дісталися прогресу, бо ми відновили наші відносини, і мені здається, це вже є прогрес. Перш за все, сьогодні зосталася перша зустріч між президентом Путіним і президентом Зеленським, якого обрали в квітні 2019 року. Я хочу привітати з цієї нагоди його політичну мужність, рішучість, яку він проявив в якості президента України. І це допомогло відновити довіру на взаємних засадах. Ми також змогли на самому високому рівні підкреслити, що ми намагаємося дістатися миру, справедливого і стійкого миру, і покласти край цьому конфлікту, який не є замороженим, який, в результаті якого вже 13 тисяч людей загибло. І це рана, відкрита рана на європейському континенті. Я з цього приводу хочу наголосити, що ми маємо дістатися стабільності на європейському континенті і відбудувати нову архітектуру довіри і безпеки через врегулювання конфлікту на сході України в рамках мінських домовленостей. І ці домовленості, я хочу підкреслити, є базою вирішення конфлікту. І ми вже розпочали розведення вже в 3 пілотних зонах, які були згоджені в 2016 році, сил. І ми також провели обмін полоненими. 70 полонених було обмінено 7 вересня, а також в політичному компоненті ми узгодили і досягли домовленості щодо формули Штайнмаєра. Нам потрібно ще підкреслити, що нам вдалося консолідувати припинення вогню, продовжити розведення сил, і нам також зараз потрібно доручити міністрам закордонних справ, також радникам, узгодити і політичні, і безпекові умови для того, щоб через 4 місяці довести до кінця всі передумови для проведення міських виборів. І мені здається, що це закласть основу довіри, і ми зможемо рухатися вже по напрямку Дякую, пане президенте, дорогий Еммануелю. Я дякую, по-перше за все, за організацію цього нормандського саміту. Ми довгий час не зустрічалися. Зараз ми перейшли вже через цей час і підійшли до, завдяки нашим радникам, міністрам закордонних справ, а також завдяки участі новообраного президента Зеленського. Ми говорили про це давно, але ніколи ще воно це не реалізувалося. Були відкриті 3 пункти розведення, в основному на станиці Луганській. Це багато значить для людей. Покращилися гуманітарні умови, ми багато досягли.
те, що ми обговорили в Парижі кілька років тому, це формула Штайнмаєра, яка якраз також і буде йти на користь Україні, тому що вона, це міністр закордонних справ Німеччини, який став тепер федеральним президентом Федеративної Республіки Німеччини. Він запропонував, як крок за кроком реалізовувати Мінські угоди, і буде, коли буде запроваджено закон, особливий закон, і коли вибори відбудуться, законні вибори, то тоді буде мати постійну силу цей закон. І про це ми говорили. Україна зараз цю формулу визнала, і вона разом із Росією погодилася. Це великий прорив. І ми могли якось провести на основі цього цю зустріч. Ми домовилися про 3 частини, про 3 пункти. Досі ще не запроваджено перемир'я, дуже багато мін, і вздовж контактної лінії необхідно все-таки проводити розведення сил і засобів, і передбачається розмінування. Воно дуже непросто, і до березня 2020 року треба зробити ще 2 зони розведення. Це поруч із Станицькою, Луганською, Золотим і Петрівським. І потім йдеться також і про те, щоб ми спостерігали краще за перемир'ям, і відбулося розширення мандату ОБСЄ, він не повністю використовувався, і щоб не 12 годин вони на день спостерігали, а всі 24 години, і протягом 7 днів на тиждень ми про це домовилися. Крім того, ми ще проговорили про забезпечення політичних умов реалізації Мінських угод, і це буде особливу роль відігравати, звичайно, і закон про особливий статус. І ми матимемо єдину мету все-таки зрештою провести там місцеві вибори, які будуть визнані ОБСЄ. Ми розуміємо, що це не просто за таких умов, за нинішніх умов, для обох сторін не просто. І тому ми погодилися, що через 4 місяці ми знову з вами зустрінемося. А до того наші політичні радники і міністри закордонних справ будуть розглядати і домовлятися про політичні умови, про безпекові умови, і будуть спрямовувати всіх на підготовку місцевих виборів. Це не просто буде. Але у мене таке враження, що ми при добрій волі можемо вирішити дуже складні питання, і хороша воля належить також і для рішення політичних проблем. І в цьому плані можу сказати, що з усіма проблемами, які ми бачимо, реалістично, ми можемо бути задоволені. Я задоволена цією зустрічю. Я дуже рада, що президенти Путін і Зеленський особисто зустрілися. Ми обговорили політичні питання, і в нас теж дуже багато роботи ще буде наперед. Я сподіваюся, що це буде на користь усіх сторін.